В ефірі «Топтема», з вами я, Роман Микитюк, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Віктор Галасюк, до того ще й голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю вас. Сьогодні будемо обговорювати найнагальніші, мабуть, питання економічні нашої держави. Перш за все, мабуть, варто зупинитися на найактуальнішій події, що сталося у нас в Україні – це новий Кабмін. Було багато питань до старого Кабміну. Європа не погоджувалася з політикою його, з повільними реформами або взагалі їх відсутністю в певних галузях. І змусили фактично прем'єра Яценюка піти у відставку. І зараз вже обрали Гройсмана прем'єр-міністром, обрали багато нових міністрів. Як ви гадаєте, чи зміниться діяльність цього Кабміну? Ну, знаєте, моєю відповіддю як парламентаря є моє неголосування за призначення нового кабінету міністрів. Я, як всі мої колеги по фракції Радикальної партії, ми не голосували за створення цього кабінету міністрів. Я пояснюю, чому. На те є декілька причин. Безумовно, що оцінка діяльності попереднього уряду є абсолютно негативною. Тут не може бути жодних дискусій. Ми одноголосно підтримали висловлення недовіри, голосування за відставку уряду. Чому? Тому що, давайте подивимося, що відбулося за останній час. Доходи громадян скоротилися, впали, безробіття зросло, курс гривні ви самі бачите який. При цьому інвестиції в країну більше заходити не стало, а навпаки, кошти тікають в офшори, виводяться з країни і так далі. Тіньова частина економіки не скоротилася. Тобто, з одного боку, погіршився рівень життя громадян, з іншого боку, не заклали якісь підвалини для майбутнього економічного зростання. Тобто, немає заради чого було затягати паски населенню. Тому оцінка попередньому уряду, безумовно, двійка. Але питання щодо цього уряду, так? Що відбулося? По суті, вчора в парламенті відбулося в неконституційний спосіб формування нового уряду, який насправді не здатен буде проводити радикальні реформи, мабуть, чи дійсно міняти соціально-економічний курс. Мабуть, про спосіб формування цього нового Кабміну дещо згодом, про ці всі договорняки. Але все ж таки, якщо брати Яценюка, перед тим, як його призначили керівником уряду, він заявив, що він буде фактично таким смертником, що його дійсно зацькують, що нічого з того не вийде, бо на нього поклали головну, найважчу частину роботи, такі рушійні реформи, які будуть дуже непопулярними. І дійсно виявилося, що ці реформи були непопулярними, вони є складними для України і неоднозначними, дуже неоднозначними. Чи можна дійсно так критично оцінювати діяльність попереднього уряду з огляду на те, що Україна в стані війни і в стані дійсно дуже глибокої економічної кризи? Я вам наведу один приклад, а ви зробіть визнавки, чи можна, чи ні. От давайте візьмемо один з головних показників країни – це експорт, обсяг експорту. Тобто те, що Україна виробляє і продає за кордон для того, щоб отримати долари, отримати євро. Коли експорт великий, він зростає, то відповідно це стабільна гривня, це стабільні ціни. Коли експорт падає, то це валиться гривня, це ціни в крамницях зростають, це те, що ми маємо сьогодні. Значить, з 2014 по 2015 рік обсяг експорту України скоротився з 54 мільярдів доларів до 38 мільярдів доларів. Да? Тобто падіння просто катастрофічне. Значить, частина цього падіння, воно обумовлена втратою російських ринків. А тепер от увага, що втратою російського ринку обумовлена тільки 30% цього падіння. А інші 70%? У мене питання. Інші 70% падіння обсягів експорту в Європу, в інші країни і так далі. Це є результат абсолютно недолугої, нефахової, неукраїнської економічної політики уряду. Тому і так само можна по будь-якому іншому напряму проводити. Відтік інвестицій, який переважає їх прихід в країну, бо не створюються жодні інвестиційні стимули, не проводиться радикальна реформа судової системи. Безумовно, це не відповідальність тільки прем'єр-міністра. Да? Безумовно, це відповідальність також президента. Оскільки ми кажемо, хто призначає голову Національного банку України? Президент. Хто, по суті, на сьогодні блокує реально судову реформу в Україні? Президент. Адже він вніс такі зміни до Конституції, які передбачають еволюційні заміни суддівського корпусу. Тобто, що ті самі старі судді залишаються, да, тільки деяких з них можуть звільнити. Да? Переатестацію вони можуть не пройти. Це питання зовсім інше. Дійсно, зовсім інше. Якщо повернутися до експорту,
30% зумовлено відпадом російського ринку і проросійських ринків інших, які скоротили штучно свої закупівлі в Україні. Частина також варто згадати про той Донбас, який є окупованим, і там, де там не може бути повноцінне виробництво і повноцінний експорт з цієї території. Це ще потрібно пам'ятати. Зокрема, енергоресурси зачасту для металургії завозили саме звідти, а металургія має левову частку експорту на українському ринку. То все ж таки, чи дійсно критичне таке падіння? Чи воно зумовлене дійсно цією стагнацією української економіки? Ну, воно є критичним, воно зумовлене декількома чинниками. Перший я назвав чинник військової агресії, другий чинник – це те, що економіка України є сировинна. Ми за кордон продаємо переважно, на жаль, сировину. Це зерно. Це метал, це ліс-кругляк, це залізорудна сировина, це те, що в світі коштує взагалі найменше і на що ми не можемо вплинути. Тобто світові ціни падають, Китай нас там притискає і вся наша економіка валиться. І головна, насправді, помилка уряду в тому, що уряд, по суті, нічого не зробив для того, щоб змінити структуру економіки України з сировинної на випуск готової продукції, на виробництво готової продукції. От я, наприклад, був одним з тих, хто найактивніше з Олегом Ляшком, з іншими нашими колегами, виборював заборону на експорт ліса-кругляка з України на 10 років. Да? Бо був просто шалений супротив. Ніхто не вірив, що ми взагалі той закон приймемо. І сьогодні, коли ми закон той прийняли, то проти нас бореться уряд для того, щоб його відмінити. Контрабандісти везуть під виглядом технічної деревини, під виглядом щепи вивозять, продовжують вивозити, значить, деревину з України. Я думаю, що це всі львів'яни бачать. І більш того, і нічого не роблять з подоланням тієї контрабанди. А ви подивіться, коли виїжджає кубометр лісу кругляка, да, цей кубометр він коштує десь там доларів 70. Коли він перетворюється в готову продукцію, коли він перетворюється в меблі, в папір, він коштує вже в 10 разів більше. Причому він за кордоном виробляється руками тих самих львів'ян, які поїхали туди, бо немає вдома роботи. Так от, це ми маємо виправляти. І, на жаль, уряд це не виправляв, а тільки боровся проти національної економічної політики, яку ми проводимо як Комітет промислової політики підприємництва, як фракція Радикальної партії, наші однодумці в інших фракціях. Тобто, ну, це звична ситуація проблема для української економіки, загалом для українського ринку, коли сировина вивозиться. Але ми знаємо інші випадки, зокрема Канада є сировинним придатком для Сполучених Штатів Америки по великому рахунку. Туди возять той самий ліс-кругляк і багато іншої сировини, ті самі руди. І добре люди живуть, добре заробляють. Маємо іншу ситуацію в Україні. Ліс-кругляк – це давнє питання для України. Його вивозили і досі вивозять. Декілька років назад спробували врегулювати цю ситуацію сертифікацією електронної лісу, який має вивозитися. Тобто через кордон може ввозитися лише ліс сертифікований. Але, вочевидь, на митниці на кордоні знайшли якісь обхідні шляхи. І тут якось, я не знаю, зі всіх сторін обклали цю ситуацію. Митниця буде пропускати Романе, і надалі. Обклали тому, що уряд не має власної, сильної проукраїнської позиції. Тобто уряд по всіх напрямах здає інтереси України. Здає в перемовинах МВФ. МВФ надає свої рекомендації. Уряд України замість того, щоб відстоювати нашу сторону, українського виробника, платника податків, промисловця, вони йдуть на зустріч, все зливають, і в мене таке враження, зливають навіть більше, ніж від уряду вимагають. І я хочу наголосити, що Канада, вона не є сировинною колонією штатів, так як Україна сьогодні, на жаль, є сировинною колонією світу. Причому практично, як візьмемо і Європи, і Туреччини, і Росії, і будь-яких країн світу. Сьогодні наша модель, ту, яку попередня вся влада будувала багато років, вона є нежиттєздайною. Тобто це експорт сировини необробленої, да? Виїжджають люди, бо не знаходять роботи в країні, причому це національна, взагалі, загроза національній безпеці. Я щодо того звертався і до прем'єр-міністра, і до президента, пропонував це розглянути на Національній Раді реформ, жодної адекватної реакції не отримав. Бо ви подивіться публікацію. Речь Посполита надрукувала статтю, що тільки в першому півріччі 2015 року з України до Польщі виїхало 411 тисяч людей працювати. 411 тисяч українців поїхали шукати кращої долі в Польщі. Це при тому, що в нас взагалі економічно активне населення 19 мільйонів. Тобто це величезна частина взагалі України взяла і виїхала тільки в Польщу. Про що це говорить? Про те, що влада сьогодні, замість того, щоб опікувати
опікуватись головними, як зберегти людський капітал, як зробити інвестиційно привабливі умови економіки, як зробити деофшоризацію, демонополізацію в Україні, вони чим опікуються? Вони тільки думають, як продати сільськогосподарську землю українську, зняти мораторій, що ми їм не дамо зробити. Вони думають, як провести тільки приватизацію, продати залишки державного майна, а треба подивитись, може треба не продавати, а може все-таки треба налагодити нормальне управління, щоб не крали. Бо у нас частка державної власності в українській економіці менше, ніж в Європі. У нас 10% внески в економіку від державного сектору, а в Європі 15%. Так може треба просто ефективно керувати, а не розбазарити залишки того, що наші діди і батьки будували. Тому тут немає такої однозначності, що можна тільки стверджувати, що окрім нас, українців, ніхто не зацікавлений в тому, щоб ми були економічно потужними, економічно сильними. Всі інші країни, вони для нас тимчасові союзники, попутчики, і ми маємо користуватись їх підтримкою, але не віддавати управління країною якимось, розумієте, там радникам чи якимось іноземцям чи комусь, бо це ні до чого доброго не призводить. Тоді Україна назавжди залишиться експортером зерна, металу, лісокругляка, металобрухту і залізорудної сировини. Це не є нормальна політика, бо коли в нас відрізняється з Європою в 5 разів рівень доходів громадян, в 5 разів на душу населення, то подавати це зовсім інше питання. Ми до цього повернемося. Воно дуже пов'язано з тим, що ми продаємо за кордон, що ми виробляємо і яка національна політика проводиться всередині. Так вона просто має бути українською, так як зробили поляки. Хочу зробити невеличку ремарку. От немає такої точної статистики щодо людей, які бажають покинути нашу країну. На власному прикладі просто знаю, є у Львові візовий центр, і з березня місяця до початку літа туди неможливо потрапити просто. Люди стоять в черзі за візами. Інші питання, що ми зачепили щодо експорту, щодо сировини, це, мабуть, більш комплексне питання. Тут є питання переробки в тому плані, що це стратегічне питання. Неможливо розглядати питання переробки, як от побудуємо дві фабрики, і вони будуть все переробляти. Це є довготермінова перспектива, яка потребує великих інвестицій, зокрема і зовнішніх. Нам потрібні зовнішні технології, ті самі європейські технології, щоб на тих самих, на тій столярці радянській, воно невигідно буде робити. Маємо таку ситуацію в металургії, коли наш продукт не відповідає тим нормам і є найдешевшим за ціною в Європі, фактично по своїй якості. Але маємо затрати на виробництво гігантські просто. Енергоресурс витрачається гігантський. І воно не рентабельно. І це нонсенс, коли металургія є нерентабельною. Питання тут, мабуть, все-таки до управління, до тих менеджерів, які мають керувати стратегією розвідку, чому вони думають про те, як продати і затикнути ту прірву в бюджеті цьогорічному, а не думають, як за 10 років має зрости. Безумовно, Україна має думати сама за себе на 10 років наперед. Якщо ми не будемо проєктувати своє майбутнє, то його за нас будуть проєктувати інші країни. От я хочу сказати, я нещодавно був на «Запоріжсталі», один з найбільших металургійних комбінатів України. Давні Дніпропетровську побудований новий металургійний комбінат. Тобто вони є ефективні, але за умови того, що держава їм заважає, не допомагає, то вони зрозуміло, що втрачають дуже серйозно конкурентні позиції. Падає експортна виручка, це б'є по всій Україні, це б'є по всій економіці. Бо що саме головне треба зрозуміти? Що всі виробництва в Україні, вони є між собою взаємопов'язані. Тобто падають, наприклад, українські металурги, здається, це десь в іншій частині країни, це там з нами не пов'язано і так далі. Це б'є по кожному львів'янину. Адже коли на 10 мільярдів скорочується експортна виручка країни, то це що означає? Це означає від'ємний торгівельний баланс, це означає падіння курсу гривні, це означає зростання цін. Тобто ми зацікавлені в розвитку усієї української промисловості, і машинобудування, і деревообробки, і металургії, і харчової промисловості. Без цього неможливо далі рухатись. Тому нам потрібна та політика, яку поляки проводили останні 20 років. Ну ви подивіться, давайте просто порівняємо, не треба далеко ходити за прикладом. Да? В 90-му році ми поляків випереджали за рівнем розвитку на душу населення. ВВП на душу населення українця в 90-му році був вищий, ніж у поляка. На сьогодні що ми маємо? За цей час Україна втратила третину свого ВВП в реальному вимірі, а за цей час поляки збільшили свій ВВП з 2,5 майже в 3 рази. Тобто ми пішли абсолютно різними траєкторіями. Якщо ми візьмемо з 90-го року, тільки 5 країн в світі є, які втратили частину економіки. Це Україна на першому місці, потім Молдова, Грузія, Центральна Африка,
Африканська Республіка і ще там якесь Зімбабве. Розумієте? Тобто 5 країн, всі інші країни зростали. Поляки майже втричі, словаки більш ніж двічі, корейці в 4 рази і так далі, і так далі. Так питання, що пішло не так? Питання, що треба сьогодні міняти? Я вам скажу, що треба міняти, бо значить, неможливо, не може жити економіка в режимі А – сировинному, те, що ми сьогодні маємо, Б – не може жити економіка в режимі, коли є монополії, коли всім домінують і командують олігархи, бо подивіться на Польщу. Польща так розвивалася, бо вони відкрили підприємницьку ініціативу, бо вони залучили широкі верстви населення до економічного обігу, вивільнили взагалі ініціативу людей, що вони розуміли, що в них не заберуть те, що вони створили. Нормальна судова система, нормальна система податків. І от, ну давайте порівняємо, ну скільки тут від нас до Польщі, в чому наша різниця? Там що, інше повітря, там інша земля, там інші люди більш працьовиті чи більш розумні? Та ні, просто в них є національна політика в інтересах Польщі, а в нас, на жаль, на всіх рівнях засіли компрадори, які просто зраджують Україну, які продають інтереси, які думають про свої офшори, а не про те, як розвинути українську економіку, наповнити український бюджет. От бачите, ви самі собі суперечите, кажете, чи там інше повітря, чи там інші люди. Мабуть, все-таки інше, оскільки поляк, ви поїдете в Польщу, ви, мабуть, там неодноразово були, там поляк, перш за все, буде дивитися на польські бренди, він піде до свого купити так. Щось своє, він не подумає, він не за... Поляки, коли вибрали собі на незалежність, вони не дивилися на німців чи не дивилися на Союз. Вони будували свою державу. Правильно. Ми донедавна, до Революції Гідності, задивлялися чи на Америку, чи на Європу, чи на Росію, чи там на Білорусь. У нас от немає тої ментальної єдності. От немає, і дуже добре на цьому грають наші вороги. Це ви абсолютно праві. Більш того, ви подивіться сьогодні на ті всі підходи по формуванню і українського уряду, так там намагалися, давайте ми там іноземців в уряд. От спробували. Побачили, що таке іноземці в уряді. Слухайте, ну, окрім нас, наш успіх нікому більше не потрібен. Тому треба слухати всі поради, треба все аналізувати, але робити так, як робили Польща, Словаччина, Туреччина. Тому тільки національна економічна політика, тільки політика спрямована на підтримку вітчизняного виробника, розвиток малого бізнесу, на подолання корупції. Насправді ці рецепти, вони є дуже конкретні. От ми з Олегом Ляшком 2 місяці тому, коли ще була коаліція, залишки коаліції, да, ми звернулися до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, запропонували антикризовий план розвитку економіки, який передбачає абсолютно чітко механізми подолання корупції, повне перезавантаження суддівської прокурорської системи, повне, я перепрошую, ну що таке перезавантаження? Коли ви вимикаєте комп'ютер, вмикаєте його ще раз. 8 тисяч корумпованих суддів, не те саме. Виходить те дивіться, саме. От те саме, це те, що сьогодні президент пропонує в змінах до Конституції. Він пропонує зробити переатестацію, в результаті тієї переатестації 80, а то й 90% суддів залишаться на своїх посадах. Вони приберуть тільки неслухняних, якраз тих залишків порядних. Ну так ви подивіться на Верховну Раду. 80% облич ті самі. Романе, ті самі, от, ті, що були в кабінетах. Прийняти зміни до Конституції, згідно яких весь суддейський корпус, 8 тисяч людей, повністю замінити на адвокатів, правозахисників, відібраних на публічних прозорих конкурсах. Це зміни до Конституції. От наш, наприклад, представник радикальної партії, мій колега Віктор Вовк, він таку позицію відстоює в Конституційній комісії. Ще є декілька тільки людей, які придержуються такій позиції. Всі інші, більшість, вони за те, щоб зберегти цю корумповану систему. Тому, безумовно, має суспільство спостерігати, хто які позиції займає в парламенті, в уряді, робити висновки. Якщо не будуть робити висновки, так як ви кажете, будемо ходити по колу. Тому подолання корупції через перезавантаження судової системи, макрофінансова стабілізація. Провести треба справжню реструктуризацію державного боргу. Не те, що зробили минулого року, що ніби нам списали частину боргів, витрати в нас тільки на відсотки по тих боргах були 90 мільярдів гривень в бюджеті, а зараз понад 100 мільярдів гривень. Тобто нам треба, щоб нам списали 50% боргів, так як списали полякам, грекам. Сьогодні Україна важливіша для Європи, ніж поляки і греки були 10 років питань назад. Немає, але цей ланцюжок, одна ланка тягне за собою іншу. Якщо в нас не буде адекватної судової системи, правоохоронної системи, юстиції, яка буде лояльна до бізнесу, адекватного хорошого клімату для інвестицій тих самих, ніхто нам тих 50% не спише, нам і 10 правильно. Ніхто не спише. Правильно. Тому... Але ми стоїмо на місці. Правильно, абсолютно правильно. Тому от вся та допомога, яку дає, в тому
числі Міжнародний валютний фонд, вона вся йде як вода крізь пісок, да? Бо вона йде на проїдання, вона йде на розкрадання, вона спробуйте її знайти. Віддають кошти на рефінансування банківської системи. Сотні мільярдів гривень заливають в банківську систему. Я питаю малий бізнес, я питаю середній бізнес. Ви отримуєте ті кредити? Ви щось маєте від банківської системи? Нічого. То питання, куди ті кошти йдуть? Треба шукати їх в офшорах, куди вони йдуть. Тому, безумовно, тут потрібна радикальна зміна одночасно економічної політики, грошово-кредитної політики і фінансової політики. Бо сьогодні, по суті, оця тріада, Національний банк, Міністерство економіки і Мінфін, мене таке враження, що вони цілеспрямовано працюють проти українського підприємця, проти української промисловості. Ну, подивіться, які вносять взагалі в парламент, там називають податкова реформа. Я кажу міністру фінансів, ну як же ж ви можете називати податковою реформою те, що а, не виводить економіку з тіні, а б, не створює стимулів для економічного зростання. Ну хіба в нас зараз не найбільша проблема в економіці, те, що 60% економіки взагалі знаходиться в тіні. Тобто вони не платять жодних податків. Тобто лікарі, вчителі, значить, платять податки, а ті, хто в конвертах отримують заробітну плату, нічого не платять. Так хіба не треба так зробити, щоб всі платили податки, хай вони будуть менші. Хай вони жорстко дуже контролюються, але щоб всі платили, а не так, як сьогодні. Тому є для того важелі. Є, от як ми, наприклад, домоглися з Андрієм Жоржієм, з Олегом Ляшком, зниження єдиного соціального внеску, дуже суттєвого, з 41% до 22%, за умови підвищення заробітної платні. І це вже починає працювати. Ну, так казали, потрібно говорити цього... про реальну заробітну платню, яка прив'язана до певного набору продуктів, чи до того самого індексу Бігмаку. Безумовно. Тому саме ми і кажемо, що сьогодні є абсолютно аморальним та ситуація з соціальними стандартами, яка є. Це мінімальна заробітна платня, яка абсолютно не відповідає там якісь 1200 гривень, але вони не відповідають прожитковому мінімуму, який 2500-3 тисячі гривень сьогодні є, принаймні. Да? Так чи не треба нам одночасно зменшувати податки, збільшувати мінімальну заробітну платню, да? І на цьому зводити баланс бюджету? Нам кажуть... мене ще є питання інше. От ви бачили список, що таке прожитковий мінімум? Це є 4 пари шкарпеток, да, в рік. Абсолютно. Більш того, знаєте, шкарпеток. Це не тільки питання соціальної справедливості, це не тільки питання моральності, це й питання розвитку економіки. От ви правильно сказали, поляки купують польське, да? Вони купують, бо вони мають за що купувати. Якщо сьогодні в нас громадянин не може собі купити ліки, не може собі людина придбати одяг, не може взагалі оплатити навчання, то питання, в мене питання, з чого буде зростати економіка? От нам кожного року, да, президент, прем'єр-міністр, нещодавно там ми, колишній прем'єр-міністр, вони кажуть, наступного року буде зростання. Я як економіст, навіть не як політик, я бачу, що зростання не буде при такій політиці. Чому? Тому що коли тільки йде підвищення податків, набирання закордонних кредитів, а соціальні стандарти не підвищуються, продуктивність економіки не підвищується, нові виробництва не створюються, а закриваються, то в мене питання, звідки будуть братись кошти? Кошти можуть брати з того, що щось виробляється і продається або за кордон, експорт, або в Україні. Щоб продавалось в Україні, люди мають це купити за гривні, вони мають це заробити. Так питання, коли гривню обвалили втричі, доходи громадян не проіндексували, так, і при тому ще зростає безробіття. То звідки візьметься зростання економіки? От якщо ми візьмемо всю економіку України, 100%, да, то з них 71% – це є споживчий попит населення. Тобто це, якщо ми з вами отримуємо заробітну платню, нормально заробляємо, щоб прийти купити в крамниці те, що нам треба, економіка зростає. Якщо ми не маємо цих коштів, то ми приходимо, подивимося, як в музеї, ми не можемо нічого дозволити собі, економіка падає. А наші нешановні урядовці нам кожного разу розповідають, що вони візьмуть нові кредити МВФ і це щось змінить. Ні. Кредити МВФ – це тимчасова пігулка, це знеболювальне, яке дає нам невеличкий час для того, щоб провести радикальні реформи. Ви скажіть, хто проводить ці реформи? На жаль, влада імітує сьогодні реформи. Моя думка дещо інша. Ті кредити, які є дійсно з МВФ, з міжнародних фондів, цільові кредити від Америки, від Японії, ті, що до нас ідуть, це не просто пігулка. Це є дійсно шанс. Якщо ці гроші інвестувати не на пенсії, не на регулярні виплати держслужбовцям, а дійсно запустити економіку, дійсно влити ці кошти в певне виробництво, в підтримку підприємця, щоб економіка запрацювала, тоді воно буде. Романе, ваша ідея правильна, але проблема в тому, що мандат Міжнародного валютного фонду, їх правила, по яких вони працюють, вони не дозволяють давати кошти на реальні проекти, на виробництво, на те, що ви кажете, на інвестиції. Міжнародний валютний фонд дає кошти тільки на те, щоб стабілізувати тимчасово курс валюти грошової і заткнути дірки в бюджеті, тобто золотовалютні резерви і компенсація дефіциту бюджету. Але питання в тому, якщо економіка дірява, якщо в нас експорт, так як я сказав, впав на 30%, да, і він нічим не компенсується, то нам ті кредити, як мертвому припарка. Тобто от, скажіть, нам будь ласка, потрібно скільки, залучати інвестиції. Яка сума кредитів у нас цьогоріч була?
Слухайте, прогнози. Мова йде кожного разу про те, що ми отримуємо там якісь чергові там транш. Там мільярд доларів, 5 мільярдів в рік виходить. Ви знаєте, я вам для порівняння наведу одну цифру. Скільки коштів щороку з України виводяться в офшори? В середньому, за часи незалежності, з території України в офшори виводяться 8 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. 8 мільярдів. За часи незалежності вивели понад 170 мільярдів доларів США. 170 мільярдів. Ви собі уявіть і порівняєте з тим, що наш президент і прем'єр-міністр приїжджають там кудись, там то в Японію, то в Давос, то кудись щось, і кажуть, дайте нам ще один мільярд, ми ще тут трошки поцарюємо, ми ще поімітуємо реформи. Слухайте, та в нас такі внутрішні резерви, та якщо ми перекриваємо контрабанду на митниці, та якщо ми вводимо податок на офшори, який зараз пропонує фракція Радикальної партії для того, щоб не тікали кошти за кордон, то ми отримуємо додаткові мільярди доларів, ми самі можемо тому МВФ давати кредит. Нам не треба те зовнішнє фінансування. Тому це можна тимчасово рік попрацювати з тим МВФ, а не так, як наш уряд перетворив це замість інструмента підтримки на мету своєї діяльності. Ви знаєте, кажуть, кредити дають, значить ми успішні. От завжди говорять, що наш головний кредитор – це МВФ, це Америка, це Європа. От на такий хлопський розум, чесно. Ми говорили про наших іммігрантів, які їдуть за кордон заробляти в євро, в доларах. Так, я думаю, 5 мільйонів таких іммігрантів в Україні знайдеться запросто, які постійно там живуть, які постійно там працюють. Так. Не секрет, що українці заробляють за кордоном в тій самій Іспанії, Італії, це від 600-700 євро в місяць. Як мінімум, половину цієї суми вони відсилають своїм родинам сюди. Елементарною математикою помножити 5 мільйонів на, скажімо, 200 євро і на 12 місяців, це виходить, я перепрошую, 12 мільярдів євро в рік. Це є прямі інвестиції, які приходять сюди, вони не оподатковані, вони тут вкладаються. Це 12 мільярдів доларів, перепрошую, євро. Куди вони діваються? Романе, а ви ще порівняєте це з тією користю, яка би була, якщо б ми, як країна, створили в себе тут робочі місця, і кожна людина приносила б не 200 євро, да, а сплачувалась би до бюджету податки. Сама людина має тут, живе разом зі своєю родиною, бо ми ж не можемо на це дивитись, вибачте, люди, це ж не якісь гвинтики там по заробленню доларів чи євро. Да? Тобто ми маємо розуміти, що за цим стоять цілі трагедії родин. Тобто родини роз'єднані, люди вимушені в пошуках кращої долі для того, щоб виживати, їхати за кордон. Ну це є нонсенс. Коли мені кажуть економісти, там якісь там, це непогано, коли люди живуть за кордоном, вони просто присилають кошти, це ж країна на це живе. Там от подивіться, в Грузії так, я кажу, слухайте, в Грузії, та давайте ми подивимося, як в Норвегії, в Швеції, в Данії, та це ж неподобство. Я не можу уявити, як взагалі там і президент, і прем'єр-міністр можуть це нормально почувати в умовах, коли Україна займає п'яте місце за кількістю іммігрантів. Коли в нас 6 мільйонів іммігрантів, да, ми на п'ятому місці після Китаю, Росії, Індії і Мексики за кількістю іммігрантів. Це про що кажуть? Що держава не створила умови для того, щоб люди могли займатися підприємництвом, займатися виробництвом, займатися торгівлею на своїй рідній землі. Так про це треба зараз казати, бити в набат. От я хочу сказати, що я, наприклад, звернувся, сьогодні в нас була конференція велика у Львові, діловий форум, і академік Згуровський презентував форсайт, це як бачення розвитку України на майбутні там 10-15 років, які є сценарії, які сценарії, бажаних сценаріїв дуже мало, насправді дуже багато негативних сценаріїв. Якщо ми нічого не будемо міняти, ми йдемо до прірви. Я звернувся до президента України з тим, щоб розглянути це питання, заслухати академіка Згуровського на самому, це ректор Київського політехнічного університету, інституту, для того, щоб розглянути на самому вищому рівні, на Національній Раді реформ, зібрати, так як збираються, всі міністри, голови фракцій, голови комітетів, і розглянути оце головне, де місце України сьогодні, куди ми прагнемо через 10 років, які товари ми маємо поставляти на ринок, щоб прийти в Європу, не декларативно, а реально, да? Що для цього має держава зробити по податках, по кредитуванню, по деолігархізації, по всіх умовах. Офіційно, як член Національної ради реформ, звернувся до президента. Значить, що ви думаєте, запросили академіка Згуровського? Ні, мене перестали запрошувати на Національну раду реформ. Тобто я до того приходив, на кожній нацраді принципово висловлював позицію, але їх цікавить інше. Розумієте, їх цікавить, як провести приватизацію. Вони хочуть відкрити продаж сільськогосподарської землі сільськогосподарського призначення, продати Україну хочуть, замість того, щоб давати дешеві кредити селу, замість того, щоб сприяти розвитку вітчизняного машинобудування,
виробництва, щоб ми виробляли засоби виробництва, щоб ми з зерна з того робили 28 продуктів переробки, як роблять в Туреччині чи в інших країнах потім з нашого зерна. Замість того вони хочуть один раз продати ту землю закордонним інвесторам, не знаю, може собі хочуть продати. І от на тому вони концентруються. І плюс ще кредити МВФ, які дозволяють їм триматись у владі. І по суті на сьогодні українська влада, на жаль, більшість парламентська, адміністрація президента, уряд України, вони в заручниках тримають цю Україну. Через обмеженість свого горизонту планування, через те, що вони не пов'язують своє майбутнє з країною. Розумієте? Вони думають в інших термінах. Вони думають, як їм вивести свої кошти в офшори, як забезпечити своє майбутнє. Це зрозуміла позиція. Я думаю, що весь український народ це розуміє і абсолютно адекватно сприймає, і це надалі виразиться в якійсь формі. Нагадую, сьогодні у нас в гостях був голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва, народний депутат України Віктор Галасюк. Дякую вам за плідну розмову. Приходьте ще. Для вас працював я, Роман Микитюк. На все добре.